наша країна перебуває у час війни, достатньо багато ворогів хочуть і шукають можливість, як потрапити у фокус уваги і заважати євроінтеграції України. В даному випадку я чітко розумію, що всі українці, в тому числі закарпатські угорці, хочуть жити у тих нормах і у тих правилах, які працюють на території Євросоюзу. В першу чергу треба порозуміти, що 8 кілометрів від державного кордону перебуває берегове. Іноді діточки деяких берегівчан ходять у школу в Угорщину, ходять на роботу в Угорщину. Цілий робочий день знаходяться в Угорщині, повертаються 6 вечора, лягають спати у берегові, тобто в Україні. І прозорість, і проходимість кордонів без додаткового контролю. Це мрія кожного берегівчанина у майбутньому. То цей закон, який прийняли, більш вам прийнятний, та угорській громаді, ніж той, який був? На мою думку, повернуто, що було тоді втрачено, коли президент Порошенко прийняв таке рішення і підтримав, і разом з депутатами підтримав такі зміни. Тоді це просто якась незрозуміла популістична подія була. 5 громад, де є угорськомовне населення, підтримали вашу заяву, підтримали розпочаті переговори про вступ України до ЄС. Як ви гадаєте, пан Орбан, він все-таки сприйме ваше звернення? Я не зможу коментувати дії прем'єр-міністра Угорщини. Це буде за межами моє компетенції. Коментувати я не збираюся і права не маю. Дуже багато політиків у Києві не розуміють, що відбувається на Закарпатті. Хвала Богу, що за часи тепер війни вже менше говорять про штучного сепаратизму. Закарпатські угорці хочуть жити в Україні, хочуть жити на своїй батьківщині у Закарпатті, але використовувати всі ті правила, які дає угорський уряд, наприклад, тимчасово переміщеним особам, які проживають на території Угорщини. Діточки відвідують садочки з українською мовою, навчання, школи також. Що складніше, угорська чи українська? Українська. Так, але в тебе виходить? Да. Наш ліцей великий, старий. У нас більшість дітей угорськомовні, але є декілька українськомовних дітей теж. Переважна частина – це угорців. Так. Раді, щоб підписали, раді, що будемо мати можливість. І словацьку можуть вчити, і румунську можуть вчити, і поляки можуть на своєму. Хто в Євросоюз ходить, то всі мають вже можливість на своєму рідному мові вчитися. Дуже великий крок. Наш край унікальний. Тут питання мовне, воно досить важке і хитке. І от саме цей мовний закон, який допрацьовує. Я можу сказати, бо я працювала в тій групі. Моя рідна мова – це і українська, і угорська, так що я вчу всі дві мови. І тато українець, мама угорка. Я хочу далі навчатися в Україні, тому мені дуже важлива українська мова. Знання мов – це для мене важливо. Я хочу знати чим більше мов. І англійську, і угорську, і ще більше. Я вважаю, що це важливо для України. Україна має бути членом ЄС.